Як на війні зберегти життя військовим, ламають голови студенти Вінницького технічного університету. Замінити вояків роботами не вдасться, але полегшити їм роботу в небезпечних точках – можливо. Першокурсник Дмитро Кривий сконструював комплекс для проведення антитерористичних та пошуково-рятувальних робіт. Такий робот може зчитувати інформацію та передавати її. Також доправити вантаж і розмінувати вибухівку. Студентські винаходи бачила наша Ірина Дідух. Комплекс для антитерористичних та пошукових операцій Дмитро Кривий майстрував майже 3 місяці. Згодилось все – старі компакт-диски, запчастини від телефонів та побутової техніки. Прототип робота має камеру для стеження, змінну платформу, що сканує землю. Більше того, електронний сапер може знаходити і знешкоджувати вибухівку. Найбільше часу винахідник витратив на програмне забезпечення. Тепер робот виконує всі команди чітко. Тут досить багато відладжуючих пристроїв, наприклад, екрани багато, ну і так воно все зібрано. На самому ж ділі воно буде досить тоненька платформа, яка буде досить швидка і може не бути непомітна ворогом. Тобто, якщо замаскирувати так, як камінь, вона може, наприклад, стати собі тилу врага і передавати інформацію, яка що там відбувається, іде. Сьогодні модель пересувається на колесах, але за потреби може і на гусеницях. Якщо зацікавить військових, підрахував хлопець, обійдеться лише в 10 тисяч гривень. Платформа може працювати як автономно, так і використовуючи з'єднання Bluetooth з комп'ютером. Тобто для цього не потрібно використовувати з'єднання інтернет або інші якісь з'єднання. У мене в даному випадку використовується з'єднання Bluetooth, як більш дешеве і мені доступне. В армійських жителях буде використовуватися більш потужніші модулі передачі і зв'язку. Для того нам потрібно вимкнути робота. Далі нам потрібно виконати підключення до робота, виставити компорт, виставити швидкість обміту і підключитися. В антитерористичний комплект входить і обладнання для персоналу. Воно допоможе шукати поранених в задимлених приміщеннях чи в нічний час. Сенсори реагують на рухи, перешкоди та подають вібросигнал. Це пов'язка, що буде вдягатися на голову, вона вдягається на голову. І, наприклад, якщо загроза в мене, наприклад, з цієї сторони, то цей датчик, котрий звідси знаходиться, він мені покаже, що загроза іменно звідси. Тобто тут мені передасться, я відчую тактильно, що іменно з тої сторони мені потрібно звернути увагу на ту сторону. Пов'язка багатофункціональна, говорить Дмитро. Її можна використовувати і в мирних умовах. Людина, яка має проблеми з зором, може вдягнути цей пристрій. Також і може користувати молодіж. В більшості випадків зараз всі слухають музику в наушниках, і вони не чують, коли йдуть через дорогу. Вони буває і подивилися, а може не подивилися, і просто йдуть собі через дорогу. Такий же пристрій може задетектувати машини приближення або ще що і повідомити про це безпосередньо цим. Зі своєю роботою Дмитро вже здобув приз на науково-інженерному конкурсі в Санкт-Петербурзі. Феноменальний досяг результатів. Він покорив Москву, він покорив Санкт-Петербург. І це свій метод боротьби із Росією, перемогою на інтелектуальному рівні. Я думаю, що це варто буде і запатентувати, і це знайде своє відображення в майбутньому, і, можливо, навіть наші військові якось трошки звернуть увагу на нашого студента і на його новітні впровадження. На досягнутому Дмитро спинятись не збирається. В планах створити пристрій для сканування біопотенціалів людини. В першу чергу для виявлення хвороб у людей та їх лікування. Методом впливу на певні точки на тілі. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».